Крок до закону про імпічмент. Рада ухвалила законопроект про тимчасові слідчі комісії. Тих, хто поплюжить честь мундира, виженуть. Глава Нацполіції пообіцяв масштабні перевірки. Найбільша колекція решток динозаврів у музеї природничої історії США відкривають залу скам'янілостей. Про все це найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил загинув, ще один поранений. Усього бойовики 12 разів порушили режим припинення вогню. Атакували українські позиції неподалік Талаківки, Водяного та Новогригорівки. На кожен обстріл противник отримав відповідь. За даними розвідки, одного окупанта знищено, ще 4 поранено. У Мінську домовились про припинення вогню у столиці Луганській з 10 червня. Про це повідомив Леонід Кучма, який знову представляє Україну на переговорах. Він також запропонував зняти економічну блокаду з ОРДЛО. Говорили на засіданні про долю українських військовополонених, зокрема, незаконно ув'язнених у Росії моряків. Але жодних рішень з цього питання не було. Зняти економічну блокаду з ОРДЛО – це фактично профінансувати терористичні організації. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. У Фейсбуці він написав, що відновлення торгівлі з окупованими територіями можливо лише, якщо тамтешні підприємства офіційно зареєструються і сплачуватимуть збір до бюджету України. Як це було до 2017-го, зазначив Луценко. Оскільки зараз податки місцеві бізнесмени перераховують до бюджетів так званих самопроголошених республік, то торгівля з ними підпадатиме під статтю 258/5 Кримінального кодексу про фінансування тероризму, написав генпрокурор. Парламент схвалив у другому читанні законопроект про тимчасові слідчі комісії, в якому передвиборча процедура імпічменту президента. За це рішення проголосували 279 нардепів. Закон дозволяє створювати спеціальну ТСК у складі народних депутатів, спецпрокурора та слідчих. Комісія розслідує обставини вчинення президентом державної зради або іншого злочину і перевіряє обґрунтованість доказів. Усі матеріали передадуть до Конституційного суду. Якщо там знайдуть підстави для відсторонення глави держави, за це рішення мають проголосувати щонайменше 338 депутатів. Цей закон буде дієвим, що представники виконавчої влади будуть чітко відповідати згідно з законодавством за недостовірну інформацію або несвоєчасно надану інформацію. Цей закон також врегульовує в 4-му розділі особливості діяльності спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради згідно статті 111 Конституції. Тобто це означає статті, яка встановлює процедуру імпічменту. Тому фактично, голосуючи за цей закон, ми вирішуємо одразу декілька питань. Ми вирішуємо питання належного парламентського контролю. Ми вирішуємо питання можливостей для опозиції балансувати і впливати на діяльність коаліції, в тому числі, якщо там є злочинна бездіяльність. Дипломати ЄС схвалили продовження антиросійських санкцій через анексію Криму ще на рік. Наступного тижня це рішення мають розглянути уряди країн-членів. Передбачені візові та економічні обмеження для російських громадян та компаній, а ще заборону на інвестиції у Криму та заходження кораблів у порти півострова. Окрім того, українське МЗС запропонувало Брюсселю розширити санкції проти Кремля через російські паспорти, які почали видавати на окупованих територіях Донбасу. Це питання досі на розгляді європейських чиновників. Британське МЗС оприлюднило доповідь про порушення Росією прав людини у Криму та на Донбасі. У ньому Лондон звертає увагу на те, що Москва продовжує протиправні дії на анексованому півострові, чинить утиски щодо кримських татар, а ще не допускає туди міжнародних спостерігачів. Також підтримує сепаратистів на сході України, постачаючи їм зброю та порушуючи Мінські угоди. Окремо згадується незаконне ув'язнення українського режисера Олега Сенцова та його голодування впродовж 145 днів. Foreign Office наголошує, підтримка Росією конфлікту на Донбасі призвела до понад 10 тисяч смертей і примусила 1,5 мільйона українців покинути свої домівки. Нові докази причетності російських військових до катастрофи рейсу MH17 на Донбасі. Документи, що свідчать про присутність у регіоні 170 службовців Курського підрозділу ПВО у день, коли був збитий малайзійський Боїнг,
опублікувала російська «Нова газета». Це телефонограма з наказом про супровід військової техніки дорогами поблизу українського кордону, а також наказ про забезпечення 150 вояків п'ятиденними пайками для проведення бойової операції. Ці дані підтверджують версію міжнародних слідчих груп, що пасажирський лайнер збила ракета, випущена з російського «Бука». Москва свою причетність до трагедії, яка забрала життя 298 людей, заперечує. Двох поліцейських, підозрюваних у вбивстві 5-річного Кирила Тлялова, звільнили зі служби заднім числом від 3 червня. Голова Нацполіції Сергій Князів наголосив, після трагедії зняв з посади керівний склад поліції Київщини, а найближчим часом перевірить усі факти недбалої перевірки працівників на дозвіллі. Полісменів, що поплюжать честь мундира, на службі не буде. Нагадаю, поліцейських, через яких загинув хлопчик, суд напередодні заарештував на 2 місяці без права внесення застави. Зброю, з якої застрелили дитину, ще не знайшли. Кримінальне провадження кваліфікують за статтею «умисне вбивство». Максимальне покарання – довічне ув'язнення. Вивчення місця події, проведеним оглядом, вивченням всієї обстановки, яка відбувалась, а також показань свідків, було зроблено висновки чіткі про те, що підозрювані розуміли і усвідомлювали напрямок, можливу траєкторію, а також знали, що в цьому місці знаходяться діти. Тим часом колишнього керівника поліції Київщини, який подав відставку, вже призначили на нове місце. Тепер Дмитро Ценов керуватиме поліцейськими силами в зоні проведення ООС. Про це повідомив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Сьогодні він представив Ценова командувачеві об'єднаних сил. Аброськін наголосив, що нова посада передбачає постійну присутність в окопах та на блокпостах. Сьогодні мають оголосити вирок 5 обвинуваченим у замаху на громадську активістку Катерину Гандзюк. Як повідомляли раніше, підозрюваний в організації нападу Сергій Торбін на замовлення осіб, імена яких не назвали, схилив інших 4 обвинувачених до участі в замаху. Усі 5 визнали свою провину і погодилися на угоду зі слідством. Прокурори проситимуть для Торбіна до 6,5 років ув'язнення, для інших від 3 до 6. Нагадаю, напад на херсонську активістку Катерину Гандзюк стався торік у липні. Жінку облили кислотою. За кілька місяців після численних операцій вона померла. Розслідування у справі про напад на черкаського журналіста Вадима Комарова забуксувало. Нагадаю, на чоловіка напали на початку травня, він досі у комі. Напередодні на прес-конференції правоохоронці відзвітували, допитали понад 1000 осіб, опрацювали відео із сотні вуличних камер спостереження. Втім, жодних результатів, ані підозрюваних, ані знаряддя, яким побили Комарова, немає. Розглядають щонайменше 3 версії замаху на журналіста, зокрема й професійну діяльність. Першу видвигаємо версію, пов'язану з професійною діяльністю. Другу версію видвигаємо ту, що не встановлена особа, раптово виник конфлікт, його не стоїть відкидати, і корисливо-насильницький характер. Але вона була відкинута в ході досудового розслідування в зв'язку з тим, що речі і майно потерпілого, зі слів родичів, знаходилось при ньому. Українці в лідерах серед отримувачів блу-карт у Німеччині. Це дозвіл на постійне проживання і роботу в Україні для висококваліфікованих фахівців не з країн ЄС. Загалом торік там видали рекордне число таких посвідчень – понад 27 тисяч. З них майже 1000 українцям. Найбільше дозвілів дістали індійці, китайці та росіяни. Претенденти на блакитну карту повинні мати вищу освіту та контракт на роботу з німецьким роботодавцем, який гарантує річну зарплату близько 50 тисяч євро. Уже за 2 тижні столичні інспектори з паркувань почнуть штрафувати порушників. Максимальне покарання за неправильне поставлене авто – 510 гривень або евакуація. У пілотному режимі служба працює вже місяць і щодня фіксує сотні таких випадків. Як це відбувається, бачила Магда Кривов'яз. Інспекція з паркування. Доброго дня. Ви стали більше 10 метрів від пішохідного переходу. Я знаю, що я порушую. Фіксую порушення. Чи ви їдете? Ні, я поїду. Паркування на пішохідному переході на смузі для громадського транспорту під знаком «Парковка та стоянка заборонена». У центрі Києва правила паркування порушують чинно на кожному кроці. Тут смуга для руху громадського транспорту, ось знак 5.11, заборонене паркування, штраф 510 гривень.
Або і також важлива евакуація автомобілів. Всі продовжують паркуватися. Від 9 ранку інспектори з паркування патрулюють столичні вулиці. Їхнє завдання – виявляти порушників. А основна причина в центрі – це заторів, це неправильно припарковані автомобілі, з якими ми зараз будемо якось розбиратись. Якщо водій присутній, зараз ми розмовляємо з водіями і проводимо роз'яснювальну роботу. Якщо ж водія немає, інспектор виписує попередження та фіксує порушення на камеру. Водії здебільшого розуміють свою провину і відразу ж їдуть, але не всі. 10 років все було добре, правда? 10 років я паркувався, 10 років з поліцією у мене завжди були нормальні відносини. 10 років вони утверджували, що це законно. Появились ви, тепер це незаконно. Від переходу пішохідного 10 метрів ми повинні залишати. Що від в'їзду? По-перше, людина не хоче витрачати кошти на парковку. Це раз фактор. Другий фактор – це ми не хочемо ходити. Ми залишили машину прямо біля магазину або біля кафе. Тобто ми не будемо ходити. Наразі в столиці лише 10 таких інспекторів, проте набір триває. Кожен з них за день виявляє близько сотні порушників. Поки що працюють у пілотному режимі та обмежуються попередженнями. Однак за 2 тижні вже почнуть штрафувати. 2 питання, які залишилось вирішити, це сертифіковані захищені прилади, а також єдиний державний реєстр адміністративних правопорушень в сфері безпеки дорожнього руху, який ми чекаємо від МВС. Що саме за прилади мають бути? Це планшет, який буде фіксувати порушника. Він має бути захищений. Захищений в плані захищення інформації. Тож зовсім скоро, припаркувавшись не за правилами, водії мають бути готові сплатити понад 500 гривень штрафу. У службі також попереджають, автівки будуть евакуйовувати, якщо ті заважатимуть руху. Марія Кривяз, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. Нашої з вами допомоги потребує Денис Матійчук з Вінниці. У своїй неповні 3 дитина вже 2 роки бореться з рідкісним раковим захворюванням. Онкологія буквально з'їдає органи та кістки хлопчика зсередини. Рідні Дениска знайшли клініку, де хворобу успішно лікують, але ціна одужання – 80 тисяч євро. Він дуже чутливий. Маленький Дениско дуже любить допомагати мамі та бабусі готувати. Постійно грається з посудом. Щоправда, наразі лише іграшковим. І не вдома, а в стінах обласної лікарні, куди вперше потрапив, що 5 місяців. Ми потрапили туди з скаргами на ніжку. І після обстеження, аналізів, ще буквально через місяць-півтора нам діагностували це захворювання, яке ми зараз на даний момент лікуємо. Це гістеоцитоз клітин Ланенгарса. Захворювання доволі рідкісне, і Дениско мужньо бореться з ним уже понад 2 роки. Але довгоочікуваної ремісії досягти не вдається. Хлопчик переніс операції, реанімацію та тривалий курс хіміотерапії, якою підтримують його організм. Зараз стало питання про те, що в нього залишилось одне вогнище в крилі з духовної кістки. Йому це вогнище треба видалити. Для того, щоб знати, потрібна йому хіміотерапія далі, не потрібна йому хіміотерапія далі. Якщо йому потрібна хіміотерапія, повинна бути продовжена, то є в якому об'ємі. Якщо операція може поставити крапку в 2-річній історії хвороби, то ця операція має бути виконана, звичайно, максимально швидко. Проте мама хлопчика Аліна такої операції боїться. Денис вже переніс 2 операції на бедрі, там, де рекомендують лікарі. Але на даний момент пухлина знаходиться всередині, загнута всередині бедра. Я не можу погодитись на цю операцію. Це каліцтво. Багатонадійні шанси на одужання Дениска без операційного втручання дають італійські лікарі. Ми звернулися до клініки Італії. Ця клініка якраз спеціалізується на рідкісних захворюваннях, виліковує таких маленьких діток. То у нас дуже велика надія, що нам там допоможуть. Утім, коштує цей шанс 80 тисяч євро, які рідним хлопчика ніяк не вдається зібрати самотужки. Аліна вірить, що завдяки небайдужим її син обов'язково одужає. І вже вдома залюбки допомагатиме їй разом готувати смаколики. Анастасія Старовит, Олексій Шматов, новини, телеканал Інтер. Допомогти Денискові можете і ви. Для нього зараз важлива кожна гривня. Усі необхідні реквізити ви зараз бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.
Мексиканська влада заблокувала на кордоні караван мігрантів із Центральної Америки. Колона із тисячі людей прямувала до США у пошуках притулку. Так Мехіко відповів на погрози Трампа запровадити ввізні мита на мексиканські товари через небажання сусідів протидіяти нелегальному переселенню до США. Нині уряди двох країн ведуть перемови щодо врегулювання міграційної кризи. Вашингтон наполягає, мексиканська влада повинна зупиняти біженців і не пускати їх до американських кордонів. Кількість загиблих у розгоні наметового містечка у Судані зросла до 100. З річки Ніл витягли ще 40 тіл. Такі дані наводить опозиційний комітет лікарів. Крім того, повідомляють про понад 300 поранених учасників протесту. Нагадаю, у понеділок спецпризначенці зачистили наметове містечко на Майдані перед Міністерством оборони у центрі Хартума. За словами свідків, вояки застосували вогнепальну зброю. Тамтешні очільники держави все заперечують і називають це операцією із затримання злочинців, що були серед активістів. 11 березня владу в Україні захопили військові. Вони обіцяли сформувати цивільні органи керівництва. Однак громадяни невдоволені прозорістю цього процесу. Так, багато несправедливості. Президента Омар Аль-Башира більше нема, але на його місце стали генерали. Куди вони нас ведуть? Коли це припиниться? Ми хочемо повністю змінити режим. Тому військова рада повинна відповісти на наше запитання або ж піти. Влада Непалу обмежить можливість для відвідування Евереста, попри те, що це дає вагомий внесок в економіку регіону. До такого рішення чиновники підштовхнуло велике прибирання, проведене на схилах найвищої гори планети. Його результат – 4 знайдених людських тіла та 11 тонн сміття, що десятиліттями альпіністи залишали після своєї мандрівки на тибетську вершину. Як саме планують скоротити кількість гостей на Евересті, поки невідомо. Нагадаю, тільки цього травня під час сходження загинули 9 людей. Рекордним за числом смертей був сезон 2015 року. Тоді гора забрала життя 24 спортсменів. У Швейцарії обірвалася канатна дорога, загинув робітник. Ще 6 травмовані. Вони саме проводили техобслуговування підйомника, коли тріснув трос. Нещастя трапилося поблизу відомого гірськолижного курорту Енгельберг. Туристів цієї миті поряд не було. Щороку механічні підйомники на довколишніх горах перевозять близько 1,5 мільйона відпочивальників. Нещасний випадок стався на новому підйомнику на гору Тітлисе. Після 4 років експлуатації працівники хотіли на кілька метрів скоротити трос, бо він дещо видовжувався. Коли канат потягнули, той лопнув, просто вибухнув у повітрі, упав і вдарив робітників. Причину інциденту ми з'ясовуємо. У Вашингтоні після реставрації відкривається зала скам'янілостей музею природничої історії. Її зібрання містить найбільшу у світі колекцію решток давніх істот. А виставки – улюблене місце сімейного відпочинку для більшості американців та туристів. Чим дивуватиме музей нині, розкаже Ольга Жудецька. 110 мільйонів доларів і 5 років копіткої праці науковців, інженерів та будівельників. Після тривалої паузи на реконструкцію для відвідувачів нарешті відкривають відому залу скам'янілостей Національного музею природничої історії. На майже 3000 квадратних метрів глядачі зможуть ознайомитися з усім розмаїттям життя на землі – від найменших комах до динозаврів. Прийшовши на цю виставку, люди побачать дивовижну історію. Це історія нашої планети від самого зародження життя на Землі до сьогодення з проекцією на майбутнє. За час ремонту приміщення оновили експонати. Зокрема, скелети динозаврів побували на так званій фабриці кісток у Канаді. Фахівці цієї художньо-наукової організації почистили, відновили доісторичні кістяки і надали їм нові. Динамічніші та точніші з наукового погляду пози, а деякі навіть оживили. Та музейники вражатимуть глядачів не лише давніми рештками. Ідея виставки – провести гостей крізь усі епохи і навіть допомогти зазирнути в майбутнє. Наша експозиція особлива тим, що об'єднує усі форми життя, які збереглися у вигляді скам'янілостей, і показує, як вони пов'язані одна з одною і як вони сформували екосистеми у часі. Автори виставки переконані, така експозиція нікого не залишить байдужим і вкотре покаже людству, як важливо берегти багатство і рівновагу природи. Ольга Жидецька, новини телеканал Інтер.
На Київщині чоловік вирощує фазанів, аби полювати на них. Розводить щонайменше 4 види цих птахів. Загалом пернатих у господарстві близько 500. Як фермер доглядає за фазанами і полює на них, бачив Гліб Гаврилов. Поки ми ще тут з вами розмовляли, вже можна назбирати якусь сотню яєчок. До своїх улюбленців Юрій навідується по кілька разів на день. Розповідає, його захоплення дикою природою почалось ще в дитинстві. Зродився, скажімо так, в приватному секторі. Завжди в мене було хобі там голуби, кури. Я це любив з дитинства. А потім став мисливцем. Їздив з однодумцями на полювання на Херсонщину та Миколаївщину, аж доки не зрозумів, що улюбленою справою можна займатися у себе вдома. Вже 10 років Юрій виводить фазанів, а починав своє господарство з кількох пташенят. Тут мешкає понад 500 фазанів. Усі різних видів. Є і мисливські, і румунські, та навіть жовті фазани. Птахів тримають в умовах, максимально наближених до диких, аби ті згодом змогли існувати у природі. Саме для цього Юрій збудував клітки двох типів. У перших тримає молодняк, а в другій живуть дорослі птахи. Згодом Юрій відпускає самців у дику природу. До фермера часто приїздять друзі-мисливці. В основному товариші беруть фазана молодняком, там, скажімо, в віці 60 днів, двохмісячному віці, везуть його туди до себе, випускають в природу, він доростає до дорослого, це вже, скажімо так, жовтий місяць, начало жовтня, і там вже тоді полюють. Фермер-мисливець розповідає, фазани – хижаки, тож їхня поведінка вирізняє їх з-поміж інших птахів. Фазан непредсказуємий. У вирощуванні молодняка основна особливість – це в них розвитий канібалізм. Вони при стресових ситуаціях вони друг друга розкльовують, просто з'їдають. Сам Юрій їсть лише м'ясо фазана. Каже, навчився його смачно готувати. Регулярно вживає і фазанячі яйця. За один раз може випити до 30 штук. Фазан спокон віков вважався, що царська охота, що царська піща. Зараз, розповідає Юрій, дедалі рідше ходить на фазана. Натомість частіше відпускає птахів на волю, щоб ті жили в дикій природі. Гліб Гаврилов, Володимир Шалуїменко та Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Купальний сезон відкрито. На пляжах уже чимало відпочивальників, тож рятувальники насторожі. Які небезпеки чекають на людей та що необхідно знати про поведінку на воді, розкажуть наші запорізькі кореспонденти. Давайте, дружненько. Це лише на перший погляд здається, що рятувальники заважають спокійно відпочивати на міському пляжі Запоріжжя. Насправді, кажуть вони, дбають про безпеку. А ви правила поведінки на воді знаєте? Да. Так. А які? Не забувай за бухі. Правильно. Потім... Не тепліть друг друга. Такі профілактичні рейди міськими пляжами – не примха, а необхідність, кажуть рятувальники. Особливо перед початком купального сезону, адже статистика нещасних випадків на воді сумна. Лише торік в області затонуло 57 людей, майже 400 врятували. Якщо людині повторити декілька раз, то на наступний раз вона запам'ятає. І якщо ми розповімо громадянам, вони будуть розповідати своїм друзям, дітям, також дітям говорити про те, як поводитися на воді. Утім, не словом єдиним. Доки одні слухають правила поведінки на воді, інші відпрацьовують навички порятунку людей на практиці. Не все виходить з першого разу. Давай попробуємо. Ну, нічого. Навчаючи інших, рятувальники і самі показали, на що здатні. Провели навчання, наближені до реальних подій. Потопельника доправляють до берега і надають першу медичну допомогу. В основному повертаємо запливших, які запливають на середину Дніпра, не розраховують свої сили. Повертаємо. Об'ясняємо, що так робити не можна, привозимо до берега. Такі навчально-профілактичні рейди на запорізьких пляжах проводитимуть чи не щотижня. Тож, кажуть рятувальники, сумувати їм тут не доведеться, адже попереду ціле літо. Катерина Сирокова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. Американські розробники показали першого у світі андроїда-художника. Наступного тижня Айда, так звати електронну мисткиню, відкриває персональну виставку в Оксфордському університеті. Людиноподібний робот надзвичайно реалістичний, до всього вміє малювати з натури, завдяки вмонтованим в очі камерам. Також Айда виготовляє скульптури, і більшість їх уже розкупили. Тож винахідники працюють над новими програмами, що дозволять їхньому ноу-хау вразити шанувальників цікавими витворами.
Нових незвичайних історій бажаю своїм колегам. Вітаю з Днем журналіста. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного настрою. Побачимось завтра у півдні.